Я люблю життя. А я люблю Україну. А я люблю гарну погоду. А ми любимо наших глядачів. А я люблю своїх колег. А я люблю свою роботу. А я люблю своїх хлопчиків. А я дуже люблю свого кота. А я люблю свого тата. А я люблю свого внука. А я люблю свого чоловіка. А я люблю футбол, Дніпро і своїх друзів. А я люблю 9 канал.